Нетішин – атомна електростанція. Поблизу стратегічного об'єкту ворожа група підіймає в небо безпілотник, аби зашкодити виробництву. За такою легендою проводять спільні тактичні навчання представники СБУ, Нацполіції, воєнізованої охорони та військової частини охорони АЕС. Основна мета – перевірити взаємодію усіх служб в разі надзвичайної ситуації. Завершает аварийную посадку. Як тільки безпілотний апарат помітили у повітрі, його одразу беруться знешкоджувати. Для цього в наявності спеціальне обладнання, так званий антидронний захист. Таке оснащення унікальне. Його виготовляють в Україні, однак лише невеликими партіями. Ми вже на протязі року працюємо по питанню обладнання не тільки станцій, а об'єктів критичної інфраструктури. В першу чергу це атомні станції, в другу чергу це найбільш важливі військові об'єкти антидронного захисту. Ми довго провели пошук відповідних суб'єктів, хто займається такою діяльністю. За словами Сергія Харченка, подібне устаткування до кінця року повинно з'явитися на мінімум 3 стратегічних об'єктах Хмельниччини. Загалом результатами проведених навчань залишилися задоволені усі. Були доповнительні вводні, які усугубляли ситуацію з проникненням диверсантів. Нам прийшлося поработати достатньо плотно, але задачі і цілі, ще раз підтверджую, даних вчень виконані. Співробітники Служби безпеки постійно відпрацьовують позаштатні ситуації. Через активізацію ворога на мирній території України спецслужбовці повинні завжди бути у тонусі. Були деякі підрозділи введені, була помінена деяка програма підготовки, було взяти за основу досвід більш розвинутих країн, які брали участь в якихось локальних військових конфліктах або в конфліктах на території інших держав. Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.